Другий день робочого тижня майже минув. Ми готові підбити інформаційну риску вівторка. Тож, про головні новини станом на 23 травня – далі у випуску. Вітаю вас! Наслідки зливи. Жителі Білої церкви підраховують збитки після повені. Прийняті рішення. Засідання виконкому Мукачівської міської ради. Скорочення стоматологів, реорганізація у Мукачівській ЦРЛ, підняття пенсійного віку. Що думають з приводу ймовірної реформи Закарпатці? Збройний інцидент. В Ужгороді злочинець вистрелив у голову поліцейського. ЗНО стартувало. Школярі склали перший тест із української мови. Спорт для справжніх екстремалів, змагання з мотокросу в Ужгороді, естрадна пісня над Тисою, 10-й районний дитячий фестиваль конкурсу «Рахові», фестиваль «Етнодіасфера», офіційне відкриття у Мукачівському драмтеатрі. Вчора ми вже висвітлювали проблему негоди на Рахівщині. Нагадаємо, 20 травня у селі Біла Церква залило земельні ділянки місцевих жителів та підтопило їхні будинки. Люди кажуть, до повені такого масштабу готові точно не були. Зараз же борються із наслідками і підраховують збитки. А втратили люди чимало – техніка, меблі, документи, гроші. І це ще не повний список. Як уготується село від аномальної зливи у сюжеті Олександри Балох. Зараз ми знаходимося на кухні у будинку сім'ї Дмитрівих. Якщо у декого вода пошкодила саме підвальну частину будинку, то тут сім'я, як ми бачимо, жила, готувала. І зараз повинна просто відкачувати самотужки воду двома насосами. Неожиданно, буквально за 5-10 минут все це як палилося, як з відра. Що успіли, підняли, от я кажу, що не успіли. Наверное, холодильник накрився, печки все це накрилось. Ну, от качаємо зараз утром. Власниця двору господарства каже, окрім техніки та меблів, дощ пошкодив усі саджанці на городі. Там ні картошки, ні лука, ні нічого, що ми сажали. Що буде після цього, не знаю. А це помешкання пані Анни. У неї вода забрала і документи, і навіть гроші. Підраховують збитки, кажуть, влетіли у чималу суму. Нічого немає. Все, і меблі, і телевізор, і холодильник упав сам. Я сама була вдома, вода була 70 сантиметрів. Жах. То дуже, то жахно. Не лише, навіть документи, паспорти, то немає, гроші, все. Голова села переконує, до такої сильної зливи ніхто готовий не був. У народі кажуть, на Білу церкву упала хмара. Але насправді причини очевидні. Недосконала дренажна система та забиті стічні канави. Так складено у нас пропуски під центральні автодороги Рогатин-Мукачево, що вся вода, яка йде згори, вона поступає в одному місці. Частина села від центру до Бичкова була майже вся затоплена водою. Рівень десь був і 80, і 90 сантиметрів на деяких вулицях, деяких місцях. Пострадали 6 вулиць. Однак пан Юрій розуміє, вдосконалювати систему потрібно. Уже планують добудувати 2 водопропуски, які вестимуть до центральної дороги. В одному місці на 300 метрів, в іншому на 500. Робитимуть це за кошти сільського бюджету. І от проход цієї води, ми думаємо, як визначити ще місця під центральні дороги, куди її пустити напряму до Тіси, а не через весь житловий масив. Що ж до завданих збитків, сільський голова каже, поки проводять підрахунки. Визначити, ми займаємося, визначаємо, скільки буде треба буде коштів, щоб ми зробили свою частину, тобто водовідводні канави, дороги, там де потрібно, і визначаємо вже, комісія займається, визначає от збитки, нанесені людям. Сільський голова каже, звісно ж, сподіваються на допомогу і від району, і від області, бо негода і справді наробила чимало лиха жителям села. А поки ж вони самі намагаються впоратися із проблемами. Викачують воду із підвалів і кімнат самотужки. Висушують усе на подвір'ях і не втрачають оптимізму. Рада остаточно схвалила квоти на українську мову на телебаченні. Відтепер частка україномовного контенту в телеефірі становитиме 75%, а за порушення телеканали штрафуватимуть.
За законопроект номер 5313 проголосувало 269 депутатів. Згідно із законом про квоти на українську мову на телебаченні, у тижневому обсязі мовлення загальнонаціональних або регіональних каналів передачі і фільми державною мовою повинні становити не менше 75%. Ці квоти стосуються проміжків часу між 7 і 18 і між 18 та 22 годинами. Для телерадіоорганізації місцевої категорії мовлення квота становитиме 60% передач і фільмів державною мовою в тих же проміжках часу. Частку рахуватимуть за тиждень. Передача вважається українською мовою, якщо всі виступи дикторів чи ведучих виконані винятково українською мовою. Під квоти не потрапляють передачі та фільми, виготовлені до 1 серпня 1991 року. Їх достатньо субтитрувати українською мовою. Тоді вони включаються в українську квоту. Нагадаємо, 8 листопада 2016 року набув чинності закон щодо частки пісень державною мовою в радіоефірі. Відповідно до закону, мовлення кожної телерадіокомпанії протягом доби на першому етапі має складатися не менш ніж на третину із українських пісень. За статистикою Нацради, радіомовники в Україні переважно виконують, а то й перевиконують державні квоти щодо обсягу україномовного контенту в ефірі. Однак низку радіостанцій таки оштрафували. Середня зарплата на Закарпатті позаминулого місяця становила 5864 гривні. Середня номінальна заробітна плата штатного працівника у березні збільшилась порівняно із лютим на 8% і дорівнювала 5864 гривні, що на 52% більше, ніж у березні минулого року, та в 1,8 рази рівня мінімальної заробітної плати 3200 гривень. Нарахування за одну відпрацьовану годину у цьому місяці становили 39 гривень 19 копійок. Найбільшою була заробітна плата працівників фінансової та страхової галузі, підприємств складського господарства та допоміжної діяльності у сфері транспорту із постачання електроенергії, газу, пари та кондиційованого повітря, установ Державного управління і оборони обов'язкового соціального страхування, підприємств із виробництва хімічних речовин, хімічної продукції, транспорту із виробництва автотранспортних засобів, причепів і напівпричепів, лісового господарства та лісозаготівель, повідомляють у Головному управлінні статистики у Закарпатській області. Зараз жваво обговорюються чергові зміни у законодавстві. Мова йде про пенсійну реформу. Міжнародний валютний фонд має ряд вимог, у тому числі і ймовірне підняття пенсійного віку. Наші журналісти дізнавалися думку краян з цього приводу. Пенсійна реформа – одна з вимог Міжнародного валютного фонду. Якщо раніше жінки йшли на пенсію в 55 років, а чоловіки – в 60, то згідно пенсійної реформи мова йтиме про зміни страхового стажу, виплати пенсій та її розміру. Відповідний законопроект обговорювали у Верховній Раді. Сьогодні для того, щоб вийти на пенсію, треба 15 років трудового стажу і 60 років можна виходити на пенсію. Зараз пропонується підняти на 20 років трудовий стаж, щоб за умови, якщо в тебе є 35 років трудового стажу, ти міг виходити на пенсію. А якщо в тебе немає 35 років трудового стажу, то ти можеш вийти на пенсію в 65 років. І після цього влада нам розказує про те, що немає підвищення пенсійного віку. Аби з'ясувати, що думають люди про можливі зміни у пенсійному законодавстві, ми провели міні-опитування у центрі міста. Не більше 60. Люди повинні виходити на пенсію десь, ну, жінки це віком, якщо брати роки, десь, ну, до 60 років. Ну, 55 було достатньо виходити, то вже багато отримати. Я пропрацювала 37 років, і в 58 мені вже хочеться віддихати. Ну, 60 – це ще туди-сюди. У нас не ті умови в країні, щоб ми працювали до 65 і потім віддихали як слід. Ми не маємо грошей для того, щоб віддихати. На лижній фабриці починала в 62-му році. Та я пішла в 53,5, бо вже мене бірувала. І пенсію мінімальну за 37 років.
Так що залежить від викладу фізичної сили. Населення країни старіє. Щоб забезпечити їм гідну пенсію, працездатним і зайнятим громадянам доведеться відраховувати більше внесків до пенсійного фонду, чого поки уряд не анонсував, або покривати нестачу пенсійних коштів за рахунок перерозподілу бюджету країни. Наразі тривалість життя в Україні – одна з найнижчих. Чи готові закарпатці офіційно працювати 35 років? І головне, чи мають де? Неправильно. Достатньо. У нас на Україні взагалі смертність така велика, що навіть до 45 не доживають люди. Дуже складно і треба все працювати все время. Тут молодь не знає, де себе діти, не кажучи вже, тим більше покоління змінюється. Якщо немає заробітної плати, налог тягнуть із кого? Із бюджетників, із учителів, докторів, таких працівників, котрі на ставці сидять. А там, тепер підняли зарплату. Але ж бо якщо немає робочого місця, не є достойної зарплати, немає і бюджету, і немає пенсійного фонду. Розмір мінімальної пенсії на сьогодні прирівняний до прожиткового мінімуму і становить 1312 гривень. А мінімальна заробітна плата складає 3200 гривень. Механічне підвищення страхового стажу, який дає право на нарахування пенсії, механічне підвищення пенсійного віку не вирішує ключової проблеми – мізерних пенсій, в результаті яких пенсіонери, відпрацювавши все життя, ходять, побираються пляшки у смітниках, щоб якось прожити. Тому, коли нам пропонують піднімати пенсійний вік і піднімати страховий стаж, треба говорити чесно. Влада хоче зробити так, щоб в Україні не залишилось пенсіонерів, які будуть отримувати пенсію. Сьогодні 12 мільйонів пенсіонерів в Україні. Вони хочуть зробити, в результаті їхніх реформ залишиться 5 мільйонів. А всі інші будуть жити на так звану соціальну допомогу, як сьогодні 947 гривень. Я одержу 1470 гривень, пропрацювала 25 років. Це дуже мало. Все залежить від оплачуваємої праці, як платиться. І від того залежить і пенсія. 1373 гривні – такою буде мінімальна пенсія з 1 грудня 2017 року. Не треба бути великим економістом, аби зрозуміти, що це далеко не європейський рівень. А от вимоги міжнародних організацій розраховані якраз на це. Тому ми вимагаємо від уряду, наша команда, піднімати заробітні плати, підтримати наш законопроект, який ми зареєстрували з колегами від Радикальної партії про встановлення мінімальної заробітної плати 5 тисяч гривень на місяць. Тому що 3200 – це, звісно, краще, ніж 1500, які були до Нового року. Але це все одно мало. Тому треба піднімати зарплати, і в результаті цього будуть пенсії. І в результаті цього не треба буде піднімати пенсійний вік. Варто сподіватися, які б законопроекти не приймалися найближчим часом у межах пенсійної реформи, вони будуть направлені на благо людей. Чергове засідання виконавчого комітету Мукачівської міської ради відбулося сьогодні. Затвердили 24 питання порядку денного, серед яких виконання бюджету, програма соціально-економічного розвитку міста за перший квартал цього року і не тільки. Детальніше про прийняті рішення Ірина Ковальчук. 12 присутніх із 14 членів виконавчого комітету затвердили порядок денний із 24 питань та приступили до розгляду проєктів рішень. Почали з виконання міського бюджету за перший квартал. Так, заборгованість за захищеними статтями відсутня. Дохідна частина складає 105%. Збільшена 39,5% до аналогічного періоду минулого року. Збільшення надходжень у співставних умовах до аналогічного періоду минулого року сприяло наступні фактори. Зростання фонду оплати праці у зв'язку з встановленням мінімальної заробітної плати з 1 січня 2017 року у розмірі 3200 гривень та зростання середньомісячної заробітної плати працівників. Доходи спеціального фонду міського бюджету у порівнянні до аналогічного періоду минулого року зросли на 23,1 мільйона гривень. 259 дітей зарахували до дошкільних навчальних закладів та дошкільних підрозділів НВК. 209 дітей – до перших класів загальноосвітніх навчальних закладів міста. Нагадаємо, на минулому засіданні зарахували 317 дітей. Наразі близько 60% із 837 поданих заяв задовільнили, 300 – у опрацюванні. А всього місць у мережі шкільних закладів – 1060, тобто резерв наявний. Крім того, затвердили рішення про створення ще одного вже 8-го у місті дитячого будинку сімейного типу. І на сьогодні вже 60 сиріт мають родини. Далі перейшли до розгляду стану виконання програми соціально-економічного розвитку міста за перший квартал. Обсяг реалізації
продукції промислових підприємств міста згідно щомісячної звітності становить 438 мільйонів 558,9 тисяч гривень або 8,2% становить загальному обласному показнику. Хороші результати добилися будівельні організації міста. За січень-березень виконано будівельних робіт 26 мільйонів 569 тисяч, що складає в загальнообласному показнику 31,5% і займає друге місце у рейтингу області. 18 593 пенсіонери перебувають на обліку пенсійного фонду станом на 1 квітня цього року. Серед них понад 4 тисячі працюючі. Середньомісячна пенсія складає 1604 гривні. 6302 мукачівські сім'ї скористалися різними видами соціальної допомоги, а це 31 з гаком мільйон гривень. Матеріальну допомогу отримали більше тисячі мукачівців на суму 3 мільйони. Прошу підтримати рішення для передачі гаражів, які ми хочемо використати комунальним підприємством «Чисте місто», для раціонального його використовувати, тому що він був на балансі РБУ. Їм зараз він не потрібен, а «Чисте місто» потрібно. Це ми продаємо безоплатне користування. Далі розглянули питання дозволів на укладення договорів про приватизацію, пайову участь, будівництво тощо. Затвердили новий склад архітектурно-будівної ради, ввели до її складу ще 3 особи. Та намітили план роботи виконкому на друге півріччя. Мукачівську ЦРЛ знову чекає реорганізація. Тепер відчують зміни у роботі стоматологи. Аби повідомити про чергові нововведення та вирішити поточні питання діяльності медзакладу, профспілковий комітет Мукачівської райлікарні ініціював засідання, на якому були присутні представники відділу кадрів, юристи, керівництво ЦРЛ, очільниці управління охорони здоров'я Мукачівського міськвиконкому та, власне, працівники стоматполіклініки, яких і стосується черговий крок реформування медицини у місті. Про що йшлося на профспілковому засіданні, дивіться у сюжеті. Чергова реорганізація лікарні зі змінами у штаті. Мова йде про скорочення чисельності та штату працівників стоматологічного відділення, госпрозрахункового відділення ортопедичної стоматології, адміністративно-господарської частини. Засновником і власником центральної районної лікарні є міська рада. Тільки вона уповноважена приймати рішення щодо оптимізації, скорочення штатів і чисельності в порядковому закладі. Очільниця відділу кадрів зачитала накази та перелік посад і прізвища працівників, яких планують скоротити. Працівники були попереджені відповідно до законодавства за 2 місяці про здійснення вказаної реорганізації. І у зв'язку з цим ми наразі звертаємося до отримання згоди на розірвання трудового договору із працівниками відповідно до вказаної кваліфікації. Присутнім на засіданні не зрозуміло, чи вивільняють працівників, чи звільняють, і взагалі подальша доля людей. Аби розставити всі крапки над «і», слово взяла очільниця управління охорони здоров'я. Далі пряма мова. Ургентна допомога, дитяча допомога і 4 посади стоматологів-терапевтів залишаються на бюджеті. Всі інші переходять в госпрозрахункове відділення. Тобто, із 31 травня у нас буде працювати госпрозрахункове відділення. Ми сьогоднішній день на 10 посадах у нас більше 20 зубних техніків. Так? Це не є нормально. У нас є 2/3 зубних техніків, які мають заробітну плату по 300 гривень. Юрис пояснив, що людям, які підлягають скороченню, згідно із законом, можуть пропонувати інші посади до 29 травня. Колектив і професійно хоче чути, що якої приймати рішення, що ви від нас хочете конкретно. Будемо перейменувати, де питання про вивільнення, наказ головного лікаря. Про вивільнення, це значить скорочення, нема. Що буде записано в трудовій книжці завтра, 25 числа? Поки що немає. А хто надав? Тобто ні один чоловік ще нам надав? І ще нікому не пропонувалося зараз? Ні. Виявляється, що жодному працівнику, який підлягає скороченню у зв'язку з реорганізацією лікарні, не запропонували альтернативи. Міста отримує колотило, 100% йде на виведення із штата. Так нас повідомили. Я вас дуже прошу, так як 17 років я пропрацювала без лікарняних, без 3 дітей, я не була в декреті жодного разу з жодною дитиною. Я прошу хоча б півставки лишити за мною бюджета.
На голосування членам профспілки винесли лише скорочення 5 посад. Надати згоду на виділення працівників адміністративно-господарської частини. Це охоронники, слюсарі, електрики, 20-25. Питання скорочення всіх інших посад перенесли на середу 24 травня на 14 годину, аби допрацювати юридичні аспекти і дотриматися чинного законодавства. Тож далі буде. У Тячеві серед білого дня вбили місцевого підприємця. Вчора по обіді близько 15:00 під під'їздом п'ятиповерхівки на вулиці Незалежності невідомі застрелили 39-річного місцевого жителя. Як стверджують деякі місцеві ЗМІ, йдеться про нібито особу місцевого кримінального авторитета 90-х років. Невідомі під'їхали на чорному мерседесі і здійснили два постріли із пістолета із глушником. Разом із ним до автівки йшла дружина, проте вона не постраждала. Чоловіка із пораненням в області серця забрала швидка медична допомога, однак він помер у лікарні. Поліція оголосила операцію перехоплення, виставлені мобільні пости правоохоронців. Наразі відкрито кримінальне провадження за умисне вбивство. За інформацією УНН із власних джерел у правоохоронних органах, розшукувану автівку знайшли невдовзі спаленою. Сценарій кримінального бойовика відтворили цими вихідними у Ужгородці на вулиці Заньковецької. Жінка прийшла додому, запідозрила, що в її квартирі злодій, викликала поліцію. І в хаті справді був злочинець. Поліцейський криміналіст, який прибув на місце події, першим відчинив помешкання, а далі події розвивалися стрімко. Злочинець у зв'язку з тим, що побачив себе працівника поліції, а також потерпіло, став намагатися тікати звідти, з місця події. Вони стали в схватку і почали битися один на другу. Значить, з третього поверха на другий вони скаталися по ступенькам, і на другому поверсі сам злочинець виривається у оперуповноваженого і вибігає на вулицю. На вулиці виймає пістолет. Як пізніше з'ясувалося, це пістолет ПМ 4,5 калібру міліметра. І починає відстрілюватися в працівника поліції. Чотири поранення. Нині відчайдуха поліцейський на стаціонарному лікуванні розповідає, почувається нормально. Що стосується грабіжника, то з приїздом підмоги його затримали і вже навіть обрали запобіжний захід. Чи це раніше судима особа, віком 36 років, яка неодноразово притягалася до кримінальної відповідальності за квартирні крадіжки, хуліганство і пограбунки. Значить, дана особа затримана була в суботу, тобто в п'ятницю, у порядку статті 208 КПК України, і вже в суботу на запобіжному заході в суді йому було обрано тримання під вартою без можливості внесення застави. Поліцейські вивчають ймовірну причетність затриманого до ще деяких аналогічних злочинів. Однак цими вихідними це не єдине затримання домушників. Цю ніч було затримано групу осіб, які скоювали крадіжки з перших поверхів в місті Ужгорода. Значить, на даний час встановлено та затримано трьох осіб. Триває зараз досудове слідство. Будемо доводити їхню причетність до скоєння порядка 20 квартирних крадіжок на території міста Ужгорода. Це цьогорічні і минулорічні. В Ужгороді затримали молотиків із пістолетом, гранатою та газовим балончиком. Вночі на Одеській патрульні зупинили автівку «Кія», водій якої порушив правила дорожнього руху. Керманич та пасажир при розмові із правоохоронцями почали помітно нервувати, що викликало підозру у полісменів, тож вони вирішили провести поверхневу перевірку. Вже за кілька хвилин поліцейські знайшли пістолет та гранату, а також газовий балончик «Терен-4», після чого одразу викликали на місце події слідчо-оперативну групу. Правоохоронці з'ясовують походження речей. Варто додати, що тільки протягом місяця на Закарпатті 4 рази кидали гранати. Розбірки із пістолетами сьогодні теж не рідкість. У Мукачеві під час обшуку оселі знайшли наркотики на 100 тисяч гривень. У правоохоронців була оперативна інформація про те, що 25-річний місцевий житель займається на території міста і району збутом наркотиків та зберігає їх за місцем свого проживання. Вчора, 22 травня, поліцейські, отримавши дозвіл з суду, провели санкціонований обшук у будинку мукачівця. Молодий чоловік, побачивши правоохоронців, почав метушитися і збирати по кімнатах шприци та викидати їх через вікна.
Загалом у ході обшуку вилучили 14 запаяних шприців із кристалічною речовиною світлокоричневого кольору. Разом із тим вилучили електронні ваги, фольгу та пакетики для фасування. Окрім цього, правоохоронці затримали містянина, який того ж дня придбав в останнього грам метамфетаміну. Вилучене направили на експертизу. За цими фактами відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочато кримінальні провадження, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. На кордоні із Угорщиною на Закарпатті затримали розшукуваний Інтерполом «Мерседес». Виїхати із України на цьому автомобілі намагався 49-річний громадянин Угорщини. Під час проходження прикордонного контролю спрацювали бази даних Інтерполу на іномарку. Виявилося, що цю автівку викрили в Італії минулого року. Транспортний засіб передали представникам Нацполіції. Випускники України приступили до написання ЗНО. У 40 пунктах тестування по області вже пройшов найвідповідальніший і наймасовіший екзамен з української мови та літератури. Як учні готувалися, які емоції переповнювали батьків у сюжеті. З самого ранку під стінами лінгвістичної гімназії Ужгорода кілька сотень абітурієнтів. Всі хвилюються. Дуже сильно переживаю, дуже сильно хвилююся, але сподіваюся, що зможу написати і вже нарешті здам цей екзамен. Дуже важливий, дуже переживала сильно. Випускників області чекає важливий етап у житті. Розпочалась основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання 2017. Окрім того, сьогодні учні також складають держіспит. Оскільки на сьогоднішній день випускники всіх загальноосвітніх навчальних закладів складають і ЗНО, і державну підсумкову атестацію з української мови, то це наймасовіше ЗНО упродовж всієї сесії. На вході до пункту тестування працівники поліції перевіряли в учнів документи, що посвідчують особу, та запрошення перепустки. Учні ж прямували до аудиторій, яких у лінгвістичній гімназії 15. І тут, в кімнатах, де за кілька хвилин школярі розпочнуть складати іспит, емоції аж зашкалюють. Проте Сашко, майбутній юрист, каже, абсолютно не хвилюється. Всі в паніці, я один без всяких емоцій прийшов сюди. Я десь вичитав, що страх убиває розум. Я просто перестав боятися і все. Певність одразу з'явилася. Варто нагадати, минулоріч з однієї із шкіл області надійшов хибний виклик про нібито замінування пункту тестування. Однак такі дії значно ускладнили процес, адже іспит довелось переносити, що для багатьох викликало масу незручностей. Окрім того, особа, яка невдало пожартувала, була притягнута до відповідальності, адже правоохоронці дуже швидко вирахували горе жартівника. Цьогоріч працівники поліції сподіваються, що прикрий досвід застереже від негараздів. Уже о 6-й ранку вступили на визначені пости поліцейські охорони. До початку тестування працівники підрозділів спільно з представниками закладів освіти провели обстеження місць проведення ЗНО. Обстежували аудиторії, обстежували санвузли, з наявність якихось коробочок. Так, слава Богу, все в порядку. Металошукачем проведення огляду поверхневого дітей, щоб не було якихось там телефонів, наушників, тобто предметів, які можуть передавати інформацію. ЗНО розпочалось. Учні отримали тестові завдання. Тим часом на вулиці випускників чекають батьки. Запевняють, хвилюються ще більше, ніж самі діти. Ми хвилюємося настільки, що навіть зранку у нас сльози, такі переживання. Я не знаю, думаю, що дитині ще набагато важче, ніж мені, але доки вона не вийде, я, напевно, тут буду стояти, переживати. Ну, але думаю, надіємося на Бога і на те, що розум нам поможе. Варто додати, цього дня в Ужгородській лінгвістичній гімназії складають іспит з української мови та літератури 225 учнів зі шкіл усієї області. В загальному ж у основній сесії ЗНО візьмуть участь більше 9 тисяч осіб. Наступним етапом на учнів чекає тестування з іноземної мови. Цьогоріч на Закарпатті оформили понад 44 тисячі біометричних паспортів. Лише за останній місяць до міграційної служби Закарпаття звернулося 9211 чоловік. В управлінні ДМС пояснюють, відчутне збільшення кількості охочих отримати біометричний документ через наближення сезону літніх відпусток та омріяний безвіз, який запрацює 11 червня. Разом із тим до закарпатців звертаються із проханням не робити паспорт про запас, аби не створювати штучного ажіотажу.
Нагадаємо, вартість біометричного паспорта громадянина України для виїзду за кордон у регламентному режимі 20 робочих днів складає 557 гривень 32 копійки. У випадку прискореного виготовлення документа – 7 робочих днів 810 гривень 32 копійки. Протягом 23-26 травня працівники Ужгородського МРЕМу вестимуть роботи у різних мікрорайонах міста. У зв'язку із цим на вулицях можливе відключення світла. Про це повідомляє Ужгородська міська рада. У середу 24 травня без світла залишаться вулиці Сечені, Балога, Канальна, Учительська, Довга, Сеченова, Сосюри. У четвер – Йокаї, Плеханова, Івана Ваша. У п'ятницю – Джамбула, Минайська, Пирогова, Погорєлова. Роботи проводитимуть із 10 до 17 години. Міст через річку Теребля у селі Синеверська Поляна, що на Міжгірщині, цього року повністю відновлять. Переправа пошкоджена ще із 2002 року. Автомобільний рух тут обмежений, а великі автобуси, які везуть туристів до Синеверського озера, змушені зупинятися перед переправою, після чого люди пішки переходять на другий берег річки. Для завершення робіт із реконструкції мосту необхідно було знайти 8 мільйонів гривень. Ці гроші нарешті виділені Європейським банком реконструкції і розвитку, кредит під гарантії уряду України. Ремонтні роботи почнуться влітку і будуть завершені восени, але ще до закінчення туристичного сезону. В Ужгороді провели видовищні змагання із мотокросу. Близько 60 учасників із усього Закарпаття змагалися за першість у 7 класифікаціях. В обласному центрі змагання провели вперше за останні 5 років. На чемпіонаті побувала і наша знімальна група, тож далі більше. Рівіння моторів, понад 1,5 кілометра суцільної глини та трамплінів – це мотокрос. Спорт для справжніх чоловіків, екстремалів та відчайдух. Щоб навчитися так вправно їздити, потрібні сумлінні тренування. Чемпіон області Володимир Качур про це знає не з чуток. І вже з власного досвіду дає поради своїм синам. Те, що ти не можеш зробити, ти не роби. Ти можеш зробити лише те, що ти можеш зробити. Тобто, треба вчитися, от, допустим, кожен прыжок, коли вони вже тепер пригають, вони вже не учаться, вони вже знають його пригнути. Значить, я говорю, все, треба пригати їх нормально. Коли учишся, говорю, робиш так, щоб бути здоровим. А цього мотоцикліста так само родина всіляко підтримує і завжди проводжає на змагання зі словами «бережи себе». Володимир Шебестян каже, мотоспорт захоплені не з дешевих. І окрім залізного коня, повинні бути і траси для тренування. В Ужгороді таких місць поки немає. Трасу буквально декілька тижнів просто підготовлювали, чистили, вирізали, копали, благоустрім займалися і багато людей, які приймали участь в цьому. Варто додати, що змагання з мотокросу Ужгород не бачив із 2012 року. Єдиною ж проблемою залишається тільки місце для тренувань. Міська влада обіцяє допомогти вирішити це питання. Вони до нас звернулися, наші співробітники міської ради їм надали консультації щодо початку організації юридичного оформлення цієї ділянки, щоб це була справді траса для можливого заняття саме мотокросом. Це потрібно зареєструвати громадську організацію. Є певні процедурні питання, звичайно, ми допоможемо. Це саме йде мова про цю ділянку, де ми зараз знаходимося. А нині ж учасників більше 60 з усієї області. Змагаються у 7 класифікаціях. Є навіть і діти. Це при тому, що кандидатів для участі тестували, та однією з вимог були спеціальні медичні довідки. Спортсмени повинні проїхати обов'язково тренування, спортсмени повинні мати ліцензії Федерації мотоспорту України, що вони допускаються до цих змагань. Потім медичні документи повинні мати, де завіряє лікар, що вони придатні для заняття спортом, і повинні мати медичне страхування і страхування від нещасного випадку – це на 20 тисяч гривень. Це вже другий етап змагань. Позаду мотокрос у Виноградові, а попереду у Великому Березному. Завершує серію змагань чемпіонат області в Віршаві. Будуть також зональні змагання, за результатами яких переможці візьмуть участь у Кубку України. А
виявляли молоді таланти. На Рахівщині відбувся 10-й районний дитячий фестиваль-конкурс естрадної пісні «Над Тисою». Рахівські дітлахи співали про маму, про дитинство та про рідну країну. Побували на святі української пісні і наші журналісти. Уже в 10-те юні таланти Рахівщини виходять на сцену районного будинку дитячої та юнацької творчості, щоб продемонструвати своє вміння виконувати українські пісні. Ювілейний конкурс фестивалю естрадної пісні «Над Тисою», який проходить за підтримки народного депутата Василя Патьовки, цього року зібрав майже півсотні учасників з різних куточків району. Через фестиваль пройшло 450 учасників за ці 10 років. На даний час учасників у нас є 45, то молодша, середня і старша вікова категорія. Веселі та журливі. Про маму, про дитинство, про рідну неньку Україну та про свій гуцульський край. Діти співали з особливим натхненням. Мені дуже подобається співати українські пісні. Я буду співати пісню «Дитинство наше радісним було». Я дуже люблю співати. Хочу показати своє дитинство, як у мене було дитинство. Моя мама дуже гарно співає, вона мене навчила співати. Кожен учасник обирав собі пісню до душі, та усі вони наші, українські, а тому, кажуть педагоги, несуть у собі патріотичний зміст. Важливий конкурс для того, щоб діти розвивалися. По-перше, більшість патріотичного виховання, зараз так і ми співаємо патріотичні пісні. Мета фестивалю – виявлення творчо обдарованої молоді Рахівщини і пропаганда мистецтва на різних конкурсах обласного, всеукраїнського, міжнародного масштабу. З цього фестивалю вийшли багато молодих співаків, які закінчили вузи музичні і на даний час викладають в різних музичних вузах нашої країни. Кожен виступ викликав у залі море оплесків. За своїх вихованців вболівали педагоги та вихователі. Ну і, звісно, батьки. Сьогодні співає, виступає на сцені мій синочок Михайлик із піснею «Ми козаки». Я за нього дуже хвилююся, переживаю, дуже рада за нього. Чекаємо від нього гарного виступу. Йому подобається, він дуже від того має задоволення від співу. Він ще грає на скрипці у нас. Вони радуються цим, що є такий конкурс, що можуть піти виступити, за це отримати грамоту. Ми перший раз виступав, він третє місце зайняв у конкурсі. Ну, радується, це його надихає. Ну, і має він до цього талант, і жде цього, і чекав, дуже чекав цього виступу. Між виступами учасників тішили публіку місцеві танцювальні колективи. Діти підготували не просто хореографічні номери, а справжні міні-вистави з глибоким змістом. Спині малесенькі, рідна кровинку, пташки заснули, заснули. Після завершення конкурсної програми настав час оголосити результати. Усі без винятку діти отримали грамоти за участь. Ну і, звісно, головна нагорода – гран-прі. Її отримала Вікторія Ткач. Цінні подарунки отримали переможці від народного депутата Василя Патьовки, за підтримки якого і пройшов пісенний конкурс. Дозвольте мені від імені Василя Васильовича Петьовки привітати вас всіх таким прекрасним святом. І то дуже приємно, що такі дітки сьогодні прославляють Рахівщину, Україну. Я велика вам дяка і шана, і вклін, дітки. Успіхів вам подальших творчих. Ну і, звичайно, на завершення фестивалю – святковий ювілейний торт. Театральному фестивалю «Етнодіасфера» виповнюється 18 років. Проводиться він у Мукачівському драматичному театрі. Впродовж тижня на сцені виступлять провідні театральні колективи України. На відкритті фесту побував Євгеній Пасічник. У репетиційній залі Мукачівського драматичного театру напружена атмосфера. Тут триває підготовка до відкриття фестивалю «Етнодіасфера-2017». Цього року, так би мовити, його повноліття – 18 років. Я думаю, що всі, хто завітають до нас, зможуть насолодитися тими здобутками театралів, які на сьогоднішній день є. Ну, а відкриваємо ми свято
зараз з таким тематичним перформансом про історію зародження театру. Ну і далі урочисте відкриття на сцені. Самі ж артисти кажуть, до вистави готуються серйозно. Адже для них головне, щоб глядач гідно оцінив побачене. Свій перформанс називають чимось новим, адже такого раніше не було. Любий фестиваль – це дуже для акторів нашого театру дуже відповідальне. Незвичне відкриття, незвичне, не так, як обично, нестандартне. Так що, я думаю, глядачу буде дуже-дуже цікаво дивитись на це. Останні хвилини підготовки до перформансу. Взагалі для нас це нове, але в цей час, коли взагалі все нове, також хочеться йти в ногу із часом. І тому ось зараз ми будемо виходити. Перформанс – розмова дією. Саме в такому стилі відбулося театралізоване дійство без жодних слів, тільки рухи. Вразила людей щирість, з якою актори виконували свої ролі і доносили головний меседж до глядачів. Самі ж глядачі до такого жанру, як театральний перформанс, готові. Кажуть, його ідею зрозуміли з легкістю. Цікаво, неординарно, і навіть такий невеличкий перформанс змушує задуматися над багатьма речами. Часто ходимо в театри, ходимо на вистави, які приїжджають до нас з гастролями. Любимо театр. Кожен показав свою професію в театрі, то були костюмери, письменник, режисер і актори. І далі різні види жанру – комедія, драма. Наприкінці перформансу актори Мукачівського драматичного театру запросили глядачів до перегляду вистави «Вітер шумить в тополях» від Київського театру російської драми. Фестиваль триватиме до 28 травня і завершиться виставою Національного академічного драмтеатру імені Івана Франка під назвою «Швейк». Випуск головних новин з Закарпаття добіг кінця. На сьогодні це все. Побачимося з вами вже завтра, де журналісти розкажуть, зокрема, про таке. Акція «За чисте місто», прибирання сміття у Хості, «Срібний тато ж» – програма фестивалю, що відбудеться у Чинадіїві, фестиваль вишиванки «Новий рекорд» та «Найкраща дівоча коса». На цьому ставимо крапку. Всім вдалого відпочинку. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті mstudio.net.ua, на одноіменній сторінці у соцмережі Facebook та на нашому каналі у мережі YouTube. На все добре!